шановні учасники круглого столу. Доброго дня всім, пані і панове. Вітаю вас з завершенням цього трудового тижня. І він для нас розпочинається тут, в цій залі американського дому, який гостинно відкрив нам свої двері. Я щиро вітаю його учасників, і цей круглий сілик, ви знаєте, присвячений судовій реформі та перспективам розвитку судами конкуренційних спорів. Тема не нова для нас, їй вже добрих 20 років, але і на сьогодні вона не знайшла вирішення, і ми про це ще скажемо, в чому тут власне проблематика. Круглий сіл хотілося, щоб відповів на декілька наріжних питань, які перед нами стоять. Перед нами це мається на увазі перед законотворцями, які тут будуть щойно представлені в цій залі, перед керівниками судової системи. І тут дуже важливо, що в цій дискусії бере участь Герберт Михайлович Бенезійчук, голова Вищої ради юстиції, і Богдан Юрійович Львов, керівник Вищого господарського суду України, з якого, власне, починалося правосування в цій сфері і вирішення конкуренційних спорів. І мають взяти участь ще також інші наші колеги-учасники. У нас тут присутні вельмишановні судді господарських судів і Вищого господарського суду, і апеляційного господарського суду. І з'явився от у нас Юрій Олександрович Третьєв, голова антимонопольного комітету, який вітаємо його. Вчені, науковці, практики, ті люди, тут немає такої людини, яка не дотична була до сфери конкуренційного правосування чи в АМТУ, чи у судах. Хотілося, щоб ми впродовж цього круглого столу відповіли на такі наріжні питання, як проблема вирішення цих конкуренційних спорів в одному суді. Якому суді? Ми на ці питання маємо відповісти на мій погляд. Це також питання віднесення до компетенції цього суду всіх спорів, я наголошую, всіх спорів своєї конкуренції, незалежно від суб'єктності, незалежно від того, хто є сторонами конкуренційного процесу. Чи це суб'єкти господарювання, чи це органи влади, чи громадські об'єднання, чи інші особи. І, звичайно, напрацювання пропозицій щодо шляхів вирішення цих питань і надання пропозицій відповідним органам державної влади. Я тут дуже сподіваюся на цю енергетичну, юридичну і інтелектуальну складову, яка тут зібралася, яка дозволить сформувати ті позиції, які ми готові як фонд розвитку конкуренції, а він співорганізатор разом із Вищим господарським судом цього круглого столу, внесли ці пропозиції в тому чи іншому форматі керівним органом державної влади. Тому що я нагадаю, що ви можете переконатися, вийти на сайт фонду розвитку конкуренції, що всякий наш захід закінчується тим, що ми вносимо так звані резолюції, рекомендації. І це буде стосуватися і відповідних профільних комітетів Верховної Ради, і відповідних підрозділів адміністрації президента, і кабінету міністрів, і, зрозуміло, антимонопольного комітету. Ну і, звичайно, ми готові такі рекомендації висловити, і в тому числі і Вищій раді юстиції, і Верховному суду. Дякую. Ну і тепер до порядку денного. Я просив би єдине, що дотримуватися того регламенту, який передбачений у нас в порядку денному, який складає десь до виступу до 15 хвилин, і буду просити розуміння з вашого боку, якщо я буду вимушений когось зупинити і попросити завершити виступ в силу того, що регламент має бути дотриманий. З вітальними словами і запрошую до слова голову Вищої ради юстиції, ту людину, яка прийняла десятки рішень в сфері конкуренції, працюючи в спеціалізованій палаті, яка займалася, чи колегія, яка займалася розвитком конкуренційних спорів у Вищому господарському суді, а зараз очолює судову систему Ігоря Михайловича Бенезійчука. Прошу. Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно бачити серед гостей цього круглого столу своїх однодумців, своїх колег.
І я думаю, що не випадково так сталося, що саме ті люди, які починали працювати з нами в спеціалізованій колегії, яка, зокрема, розглядала спори, пов'язані з захистом прав інтелектуальної власності і з конкурентного законодавства. Досить довгий час складалася у нас і судова практика, і довгий час вибудовувалася, і мені також дуже приємно бачити в залі Віктора Семеновича Москаленка, який стояв, я би сказав, у руля з самого початку цієї палати. Я думаю, що і він, і колеги якраз і завдячують їм, є оця складова зараз тут суддівська, тому що поки не було спеціалізації, поки не було відповідних колегій, сказати про єдність судової практики, про якісь конкретні результати було дуже важко. Зараз часи змінилися, але мені здається, що ця складова цих ентузіазмів, цих суддів не змінилися. Вони зараз в цьому залі, вони також продовжують цікавитися, якщо не працюють. Ну, я особисто вже рік, більше року не займаюся розглядом справ, тому що на постійній основі працюю в Вищій раді юстиції. Але все одно, за покликом душі і своєї спеціалізації я тут, я думаю, що тимчасове моє перебування в цьому органі закінчиться, я повернусь до судової роботи, тому мені також цікаво бути серед вас. Я хочу сказати ще про те, що, зокрема, з паном Олександром ми також довгий час співпрацювали і як члени судової палати. Поки він працював в антимонопольному комітеті. І ця співпраця також дала ці позитивні результати, які були відмічені і помічені, і які фактично зараз є основою для якогось обговорення, для якогось позитивного вирішення спору в майбутньому. Судова реформа, яка триває вже досить довгий час, зараз фактично виходить на такі серйозні результати. Це створення Верховного суду, створення суду з питань інтелектуальної власності. І я думаю, саме це дає нам зараз шанс, мабуть, це є одною з метою обговорення сьогоднішнього, дає шанс створити в судовій системі такі органи, які будуть професійно займатися цими питаннями, які будуть відповідально ставитися до цього, які не допустять отого розпорошення і спорів, і розпорошення, зрозуміло, судової практики, яка у нас, на жаль, існує до сьогоднішнього дня. От, і я думаю, що якби дали змогу приймати рішення в цьому залі, а не в тому залі великому, де більше 400 осіб голосує, закони були б більш чіткі і вони були б більш виважені. Я це чому так кажу? Тому що зараз якраз триває законодавчий процес над прийняттям закону про Вищу раду юстиції. Досить довгий час відпрацьовували ми в робочій групі, і Богдан Юрійович в Раді з питань судової реформи над цим законом так чи інакше погоджували якісь процедури, продумували, як вони будуть працювати. Зараз закон попав до законодавців. Більше 1200 на сьогоднішній день мене інформація поправок до цього закону. І в мене великий сумнів, що за такий короткий термін, який зараз хочуть прийняти цей закон, він буде настільки ж виважений, як був виважений той проект. Тому, на жаль, ми маємо те, що маємо, але в будь-якому випадку наше завдання зараз дійсно виробити якісь рекомендації, якісь пропозиції, які дадуть змогу хоча б нам відповідально поставитись до цього питання і бути спокійними, що ми зробили все, що від нас залежить. На жаль, ми не приймаємо рішення в тому залі, але в цьому залі ми можемо це зробити, ми можемо дати свої рекомендації, і я думаю, що до них будуть прислуховуватися. В майбутньому Вища рада юстиції має мати повноваження, які передбачають надання обов'язкових висновків стосовно законодавства, яке стосується судової системи. Я думаю, що в майбутньому ця співпраця може бути продовжена шляхом внесення змін до законодавства, якщо буде така необхідність. І ми можемо працювати також в цьому напрямку. Але зараз наше завдання дійсно обговорити можливі напрямки для того, щоб ця спеціалізація відбувалася. Вона частково вже закладена в законі. Можливо, ми можемо якісь пропозиції надати додаткові. Зокрема, ми зараз, навіть не домовляючись з Олександром Івановичем, сказали, що це можливо надання такої спеціалізації суду з питань інтелектуальної власності, як окремої спеціалізації. Тоді логічно, що на касаційному рівні палата, яка вже має цю спеціалізацію, також буде розглядати ці спори. От, і в цьому є свій смисл. Ну, я думаю, що в залі також досить багато розумних людей, які зможуть також надати свої якісь думки, поділитися ними. І ми спільно будемо рухатися до якоїсь рекомендації чи, можливо, пропозиції окремих.
які потім зможемо реалізувати на законодавчому рівні. Ще раз дякую вам за запрошення і бажаю успіхів і плідного обговорення. Дуже дякую. Шановні колеги, я так розумію, що у Євгена Михайловича дуже напружений графік, і він зможе брати з нами участь весь час. Разом з тим, якщо буде можливість продовжити з нами сьогодні дискусію, ми будемо дуже раді цьому. І я надаю слово Сергію Яремовичу Цівкачу, він є головою фонду розвитку конкуренції, людина, яка, будемо казати, придумала цей фонд, і яка своєю енергетикою, своїм знанням у сфері конкуренційного європейського права дозволяє нам подивитися на нашу проблему трохи і з іншого боку. Він в своєму виступі це ще скаже, але зараз у нього вітальне слово, прошу. Дякую дуже, Олександрович. Доброго дня. Дякую, Олександр Іванович, дякую нашим співорганізаторам, всім, хто підтримує цей захід. Дякую місії Федеральної торгової комісії США, завдяки кому цей захід також став можливим. Тільки декілька слів я хотів сказати про судову реформу і її важливу роль в системі розвитку та захисту конкуренції. Тому що система розвитку та захисту конкуренції складається з конкуренційної політики та системи для її правозастосування. Це, як ви знаєте, пов'язано з тим, що законодавство як в Україні, так і за кордоном, воно є дуже досить широким, і тому необхідна судова практика для того, щоб його можливо було ефективно трактувати. Судова практика, вона хоч і не може напряму формувати конкуренційну політику держави, проте вона є вагомим підґрунтям і аналітично-інформаційним джерелом для створення такої ефективної політики державними органами України. Більш того, судова система, вона відіграє дві важливих функцій в правозастосуванні конкуренційної політики. Це такі елементи, як контроль за дотриманням процесуального порядку та контроль за належним виконанням приписів конкуренційного законодавства в конкуренційному процесі. Іншими словами, судова система, вона забезпечує верховенство права в застосуванні конкуренційної політики. Це дуже важливо. Загалом ж ефективне виконання стратегічно продуманої конкуренційної політики призводить до вдосконалення функціонування ринків, до покращення економічного стану країни, покращення інвест-клімату та добробуту споживачів. І в зв'язку з чим важливо наголосити, що ті питання, які сьогодні розглядатимуться під час нашого круглого столу, мають надважливий вплив на подальший економічний розвиток нашої країни. Тому під час напрацювання і проведення судової реформи в сфері конкуренції необхідно вивчити кращу світову практику та й знайти шляхи її застосування в Україні, відповідності до українських реалій. Для того, щоб це відповідало національним інтересам України в довгостроковому періоді. Дякую, Олександр Іванович. Дякую, Сергію Яремовичу. І я, користуючись нагодою, я не зможу, не маю такої можливості представити всіх учасників. Зрозуміло, що тут які не випадкові, що всі вони мали дотичність до розвитку української системи захисту економічної конкуренції, але разом з тим я не можу сказати, що тут сьогодні в засіданні круглого столу беруть участь Тетяна Вікторовна Варфоломєєва, ректор Академії суддів, Академія адвокатури, пробачте, України, бачите, мене весь час на суд щось спрямовує, хтось з неба. Це ректор Українського університету права Башиський Юрій Владиславович. Тут у нас присутні також інші видатні вчені, які вклали свій внесок у розвиток теорії конкуренційного права і правозастосування. Це такі, як Бакалінська Ольга Олегівна, це у нас представлені також інші вчені. Я прошу, що ще всіх вас не зможу назвати. У нас присутній тут перший голова антимонопольного комітету України, який 9 років очолював цю агенцію, Олександр Ільич Завада. Ну і я сподіваюся, що всі вони і всі ми зможемо взяти участь в дискусії. Але ще дуже важливо, що тут присутні судді, які своїми рішеннями та рамки створили ту систему, якою ми називаємося, ту системою судової практики. Це, крім названих, ще Віктор Семенович Москаленко,
це Селіваєнко Володимир Павлович, який прийняв десятки, якщо не сотні рішень в цій сфері, деякі з них описані в книзі якогось вищосудового про судову практику, конкуренційну практику. Тут присутні також інші судді, які щодня своїми рішеннями спрямовують цю систему в напрямку подальшого її розвитку і досконалості. Тепер я надаю слово голові Вищого господарського суду України Богдану Юрійовичу. Це вже виступ. Дякую, Олександр Івановичу, дякую за те, що і запросили, і надали можливість висловитись, але враховуючи дуже поважний склад присутніх, буду намагатись так не дуже довго займати вашу увагу. Проте маю зазначити головне. Я також пам'ятаю вклад Віктора Семеновича Москаленка. І дуже вдячний йому за те, що взяв мене свого часу до Вищого господарського суду. Дякую, Віктор Семенович. Ну, це не є корупцією, це безкоштовно навіть у той час відбулося. Проте, що можу зазначити, що дійсно для розвитку громадянського суспільства вже давно відомо, що необхідно здорова конкуренція, в першу чергу, і, по-друге, справедливий суд. І так вже сталося в нашій державі, що здорову конкуренцію нам, мабуть, створювати буде не легше, ніж справедливий суд. Просто на даний час суду трішечки більше уваги приділяється, але ви ж усі розумієте, що змінити національні традиції, змінити ментальність, зробити доброчесність головною рисою підприємництва – це буде навіть складніше, ніж виправити обмежену кількість професіоналів-юристів, які об'єднані в суді. Ну, як мені здається. Можливо, поправити, але це буде дуже добре. На жаль, маємо відзначити, що зараз ми мали певні переваги в зв'язку зі створенням спеціалізованих палат, спеціалізованої палати у Вищому господарському суді, спеціалізованих колегій в апеляційних судах, спеціалізації суддів в місцевих господарських судах, мали переваги. На той час, і завдячуючи активній позиції антимонопольного комітету, постійної співпраці, спільному навчанню, оскільки принципи застосування конкуренційного законодавства, вони єдині як для органів антимонопольного комітету, так і для суддів фактично. Тобто нам лише доводилося утримувати суддів від переоцінки висновків антимонопольного комітету, обмежуючись їх перевіркою на предмет відповідності методикам антимонопольного понятійному апарату. Проте дуже багато було зроблено, і мені було дуже приємно почути ще кілька тижнів тому від нинішнього керівництва антимонопольного комітету до того, що ми маємо повернутися до спільних навчань, маємо знов-таки активізувати і обмін досвідом, оскільки якщо не навчатися, то знання втрачають свою силу. І, на жаль, ми маємо це, можемо це побачити і в рішеннях деяких і судових, і в рішеннях антимонопольного комітету. І у нас дуже багато спільних питань з визначення ринку, з дослідження, з процесуальних доказів. Наприклад, зараз йде цілий ряд судових вже справ, які пройшли антимонопольний комітет до того. Там велике питання з приводу доведеності, як конфіденційна інформація має залишитись конфіденційною, не завдати шкоди тій особі або юридичній, або фізичній, яка співпрацювала з антимонопольним комітетом, але зберегти її доказову силу в інших справах. Якщо в кримінальному процесі є вже рішення подібних питань, то в господарському, в цивільному вони є нагальними, або тому що від цього залежить правильне вирішення справ. Тобто, якщо навіть антимонопольний комітет приймає справедливе рішення, по суті, спотворення конкуренції, то ще потрібно, щоб ці рішення пройшли випробування судовими процесами і, відповідно, але вимоги до доказової частини можуть бути навіть і сильніші, оскільки так конкуренція вже в судовому процесі триває.
З 2005 року були, трішечки нагадаю історію, створені адміністративні суди. Десь 3 роки ще нічого не відбувалося, але у 2008-му, як всі пам'ятаєте, на жаль, Верховний суд України прийняв адміністративно, маю зазначити, палата, не господарська, прийняв декілька рішень про те, що ці спори підпадають під юрисдикцію адміністративних судів. І з 2008-го фактично до 2015 року рішення Антимонопольного комітету розглядалися як адміністративними, так і господарськими судами. Це було дуже непрості часи, оскільки застосовуючи європейський досвід, господарські суди не вважали адміністративні суди належними. Як, до речі, в подальшому і обґрунтував своє рішення Верховний суд України в 2015 році, вирівши це питання стосовно юрисдикційної належності оскарження рішення Антимонопольного комітету, він погодився з тим все ж таки, що ці рішення мають оскаржуватись виключно в господарських судах. Але до цього часу від цього втрачали і ми втрачали досвід роботи, втрачали судді, втрачали спеціалізацію, втрачали якісні показники роботи. І, на жаль, від цього втрачали також і суб'єкти господарювання. Оскільки, як відомо, закон містить 2 строки на оскарження рішення Антимонопольного комітету, попереднє рішення 15 днів і рішення по суті 2 місяці. Обидва ці строки є присікальними і відновленню не підлягають. І тому та особа, яка звернулася до адміністративного суду і нібито державою, а адміністративний суд – це безумовна держава, була прийнята, певний час її спір розглядався і незалежно в подальшому від вирішення ніякого правового результату цій особі не залишається. Це також не є справедливим, але відновити строк жоден суд в подальшому не зможе, оскільки законодавець визначив, строк це є присікальним. Сподіваємось, що частина питання вирішена, але лише частина, оскільки залишаються ще рішення про концентрацію, тобто будь-які рішення Антимонопольного комітету, дії, бездіяльність, які не досягли стадії прийняття рішення про вчинення правопорушення в сфері конкуренції. Оскільки судова практика зараз визначилась лише з правопорушеннями. Що до цього відбувається, поки що залишається в адміністративних судах. І державні закупівлі також. Таким чином, певна така, мабуть, незручна для господарюючих суб'єктів подвійність, ми маємо, що оскільки будь-які дії, які не досягли ступеню порушення, розглядають адміністративні суди, а якщо вже рішення або спотворення результатів торгів, наприклад, або рішення про інше порушення прийнято, то оскарження відбувається до господарського суду. Це ж ми маємо також і на майбутнє. Зараз будуть прийматися, сподіваюся, найближчим часом процесуальний кодекс, господарський процесуальний, цивільний, можливі істотні зміни до, неможливі, а мають відбутися, істотні зміни до кодексу адміністративного судочинства України. Це пов'язано як зі структурною перебудовою судової системи, так і в тому числі зі зміною підвідомчості спорів. І також ми маємо певну проблему в тому, що за усіма світовими стандартами питання до недобросовісної конкуренції відносяться до сфери інтелектуальної власності. Тому який суд буде розглядати ці питання? Це нагальне і дуже важливе питання, особливо в контексті того, що законодавець визнав за необхідне створити відповідний спеціалізований суд. Чи увійдуть туди ці спори? По-друге, з іншого боку, виключно на підставі чинного законодавства, навіть закону про захист економічної конкуренції, про захист від недобросовісної конкуренції, будь-який суб'єкт господарювання може звернутися безпосередньо до суду без участі Антимонопольного комітету. Інколи навіть це буває, коли пропустив строк звернення до Антимонопольного комітету, або вважає, що сам впорається краще. Це підстави можуть бути різні, але закон дозволяє безпосереднє звернення. І тоді за відсутності органу Антимонопольного комітету той самий спір фактично буде розглядатися господарським судом,
хоча, можливо, навіть зараз і цивільним. Бо, наприклад, ми були на навчання в Мадриді, там було питання монополізації ринку навчання. На водія вчать, господи, як це ж. Тобто автомобільні школи, які готують майбутніх водіїв, вони так, мали певний зговір, і особа, яка пройшла навчання, в подальшому звернулася за відшкодуванням збитків, завданих монополізацією ринку. Тобто це може бути і фізична особа, і просто якщо ми ще сьогодні не маємо такої практики, це не означає того, що цього не відбудеться завтра. І ми маємо законодавство готувати певною мірою на виріст. Ну, знов таки, маю дуже великий виступ, але не хотів би втратити, таку рух сьогоднішнього нашого круглого столу. Тому що ще з актуальних питань виникає, окрім загальних, як для нас, для антимонопольного комітету, це застосування спільних критеріїв, тобто єдиних критеріїв, це процесуальна доказова база, це застосування спеціальних знань, тобто призначення проведення експертиз, оскільки тут також є питання навіть і таке просте, як відсутність коштів в державі на проведення спеціальних досліджень. Але це не виключає можливості їх проведення. І користуючись нагодою, що дійсно в цьому залі дуже багато суддів усіх інстанцій, господарських суддів в тому числі, хочу з одного боку подякувати за увагу до цих справ, але з іншого маю зазначити, що справи конкуренційні, вони, вибачте російською, обманчиві своєю кажущейся легкістю. Насправді це дуже, дуже складні справи. Якщо не йдеться про спотворення торгів там для якогось технікуму, де олівці закупили там на копійчину дорожче, то, ну не знаю, сказати, що «Газпром», на жаль, пропустив строк, все ж таки не зможу. Але, ні, ну я до того, що пропустив, і добре. Я кажу, що фахівці куються на таких справах, але не сьогодні. Тому сподіваємось, що попереду у антимонопольного комітету дуже багато цікавих розслідувань, а в судах дуже багато цікавої роботи, і маємо постійно пам'ятати, що в даному випадку ми маємо поєднання, не виключно захист, судовий захист суб'єктів звернення до суду, але й в тому числі безпосередній вплив на споживача, на ринок України і на оздоровлення економіки. Дякую за увагу і готовий, якщо буде подальша можливість, відповісти на наявні питання. Дякую, Богдану Юрійовичу. Я хотів нагадати, що ми обов'язково надамо можливість задавати питання, але я хотів запропонувати це зробити дещо пізніше, після основних виступів. Я хотів також представити вам, що у нас до роботи круглого столу приєдналися народні депутати України, політики, які беруть безпосередньо участь в розробці, удосконаленні розвитку конкуренційної політики, правосування і законодавства. Це пані Вікторія Юріївна Пташник і Леонід Петрович Казаченко. Якщо дозволите, я надам зараз слово, оскільки це вже сказано в програмі, Леоніду Петровичу Казаченко, народному депутату України, він є ще крім того представником всього українського бізнесу, тому що очолює Раду підприємців та Кабінет міністрів України. І тому його виступ, я думаю, ну я би особисто сприйняв не тільки як виступ політика, як законодавця, а ще як представника того бізнесу, інтереси якого дуже суттєво може зачепити конкуренційний процес, конкуренційне правозастосування. Дякую, прошу вас. Дякую. Шановні учасники нашого засідання, питання сьогодні дійсно дуже актуальне, тому що питання вирішення скарг, пов'язаних з порушенням конкурентного законодавства,
сьогодні є на порядку денному, і дуже часто, практично щодня, скарги, які надходять на Раду підприємців при Кабінеті міністрів, яку я очолюю, вони несуть в собі якраз питання, пов'язані в основному із цією проблематикою. Що це значить? Це значить, що сьогодні ми маємо недосконалу систему і правозастосування в сфері конкуренції, і маємо все-таки таку непослідовну політику, яку інколи ми реалізуємо, з тим, щоб зробити конкурентне середовище прозорим і зрозумілим. Зробити його таким, щоб воно приносило користь державі. Мене, до речі, здивували дуже цифри, озвучені керівником антимонопольного комітету, що держава втрачає від недосконалості від застосування законодавства у сфері конкурентного середовища приблизно від 150 до 500 мільярдів гривень. Це, ну, неймовірна цифра, я не знаю, як вона перевірялась і рахувалось, але те, що антимонопольний комітет зміг тільки 1 мільярд із цих 500 повернути за рахунок цієї діяльності, це свідчить про те, що в першу чергу, мабуть, недосконала законодавча база. Тут також є якісь недоліки в роботі в цілому органів державної влади і, мабуть, самого антимонопольного комітету. Нам сьогодні дуже важливо, щоб в нас запрацював механізм антимонопольного аудиту діяльності суб'єктів господарювання. Тому що багато великих підприємств, вони часом не знають, чи вони порушують антимонопольне законодавство, чи вони його не порушують. І їм потрібно знати, як вести себе в таких умовах. Для цього потрібно здійснювати такий аудит. Також нам потрібно вдосконалити систему адміністрування конкуренції з боку на належному рівні і з боку держави. Теж над цим треба багато працювати. Я хочу сказати, що от сама конкурентна політика повинна бути серцевиною економічної політики держави. Без цього, очевидно, досягати великих позитивних результатів неможливо. Можна приводити багато зараз таких прикладів, в яких ми маємо свідчення того, що в нас не працює нормальне антимонопольне законодавство. Подивіться зараз хімічну промисловість, хто сьогодні контролює цю промисловість. Подивіться енергетику, подивіться, які монополії в цій сфері. Як трактувати сьогодні монопольне становище держави в окремих сферах, як вона себе поводить. Саме актуальне таке проблемне питання, яке наразі майже щодня розглядається в уряді, ми вперше зупинили експорт сільськогосподарської продукції за відсутності вагонів залізничних. Монополіст «Укрзалізниця», вона категорично проти того, щоб приватні компанії мали свої власні вагони для перевезення. Вона каже, це буде шкодити державі. Тільки ми повинні бути монополістом на цьому ринку. Тільки так держава і економіка виграє. Як насправді має бути? Хто правий в цих правовідносинах, які виникають між суб'єктами господарювання, між державою? Звичайно, тут треба розуміти, як оцінювати і як судити. Світовий досвід свідчить, що ефективне конкурентне правозастосування можливо за наявністю сильного спеціалізованого суду. І дійсно ми бачимо, що у тих пропозиціях стосовно судової реформи ми виділяємо Вищий суд питань інтелектуальної власності. Я думаю, що він саме повинен розглядати ці конкурентні спори. Якщо ці питання передати на місцеві суди, я думаю, що вони будуть в більшості випадків некомпетентними для того, щоб вирішувати дані скори справедливо і щоб це рішення їхні відповідали діючим законам. Що ще потрібно зробити? Я сказав, що от вирішення таких конкурентних спорів потрібно віднести до компетенції Вищого суду з питань інтелектуальної власності, який може
може бути у системі цього суду з питань компетенції Вищого суду з питань інтелектуальної власності, і цей суд повинен розглядати спори, які виникають в сфері конкуренції. Що ще важливо для того, щоб уникнути проблематики, яка має місце в даній сфері? Всі ми знаємо про те, що в наступному році з 1 липня починає діяти закон, який буде давати право контролювати, перевіряти або контролювати державну допомогу, яка надається у різних галузях. Інколи ця державна допомога, вона може впливати на конкурентне середовище і створювати певні проблеми для розвитку держави. Хто повинен здійснювати контроль за цим питанням? Як це повинно працювати? От це питання теж, яке потрібно сьогодні вирішити. І на наш погляд, ми думаємо, що система державного контролю за державною допомогою повинна запрацювати з 1 липня, і очевидно порушення законодавства в даній сфері також повинно стати компетенцією цього суду, який повинен бути створений. Я думаю, що багато є нюансів, багато є проблем, які додатково можна озвучити, але я відповів би на запитання конкретно, якщо вони будуть, і думаю, що це буде краще, щоб дати можливість іншим учасникам нашої дискусії висловити свої точки зору. Дуже дякую. Я слово надаю Вікторії Пташник, народний депутат України, члену комітету Верховної Ради з питань економічної політики, яка безпосередньо бере участь у розробці конкуренційного законодавства, змін до нього. Дякую, прошу. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Я, по-перше, надзвичайно вдячна, що ми сьогодні проводимо такий захід, тому що в рамках проведення судової реформи, можливо, нам вдасться нарешті визначити підвідомчість спорів і поставити в цьому крапку. Тому що я пам'ятаю, що з часів своєї роботи на юридичному ринку, як деякі юристи якраз от такими прогалинами в законодавстві намагалися користуватися і певні маніпуляції вчиняти. Тому що я аналізувала практику тоді, і пам'ятаю, що були навіть спори, де юристи доходили до того, що вони оскаржували це в рамках адміністративних судів, рішення Антимонопольного комітету, доводили це до Вищого адміністративного суду, а там заявляли про те, що, вибачте, ми помилилися в підвідомчості, і всі ці спори мали б розглядатися в господарському суді. І фактично ми розуміємо, що це був такий інструмент просто для того, щоб затягнути виконання відповідного рішення Антимонопольного комітету. І тут малося на увазі навіть не питання не сплати штрафних санкцій, там їх не отримання в бюджет. А тут якраз виникало питання, коли припинити порушення було настільки важливо вчасно, що якраз суб'єкти господарювання, для них було дуже вигідно такі затягування через прогалини законодавства робити. Я свою тему навмисно сформулювала таким чином, як створення конкурентно-патентних судів, як передумова професійного та компетентного розгляду конкурентних спорів. Власне, на сьогоднішній день я в парламенті відстоюю ідею, яку ми вже протягом багатьох років обговорювали з юристами, які спеціалізуються в сфері конкуренції, а саме створення конкурентно-патентних судів. Тому що для себе я абсолютно чітко розумію, що спеціалізація – це не тільки запорука підвищення професіоналізму і компетентності даних спорів. Адже ми розуміємо, що вони, конкурентні спори, є надзвичайно важкими в своєму розгляді. І очевидно, що будь-який суддя не кожен день стикається з розглядом саме конкурентних спорів. Тому нам абсолютно чітко потрібна ця спеціалізація суддів. А з іншого боку, я для себе розумію, що спеціалізація суддів, вона допоможе і уніфікувати судову практику, зробити нарешті передбачуваними судові рішення. І так само це може стати можливим таким елементом боротьби з корупцією. Адже суддя не зможе говорити про те, що
Я не знаюся на даній категорії спорів. Я там їх не розглядав, чи їх не так багато було в моїй практиці. Саме тому там я виніс рішення, можливо, помилково десь недоаналізував там і так далі. Я вважаю, що на сьогоднішній день в рамках проведення судової реформи ми абсолютно спроможні створити саме конкурентно такі патентні суди. Як вони будуть називатися, то вже інша справа. Але я якраз пов'язую необхідність і можливість поєднання спорів з інтелектуальної власності і їхній розгляд разом з розглядом спорів з конкурентного права. Власне, чому? По-перше, ми знаємо, що практика склалася таким чином, що судді, які були дотичними до розгляду справ в сфері інтелектуальної власності, вони якраз на практиці також були повноважні за розгляд і конкурентних спорів. Крім того, справи, очевидно, що з недобросовісною конкуренцією, вони одночасно є таким своєрідним поєднанням якраз і специфіки інтелектуальної власності, і знов-таки порушень в сфері конкуренції. Крім того, аналізуючи європейську практику, на жаль, в Україні ще така практика не є розповсюдженою, але європейська практика говорить про те, що досить часто компанії, вони, використовуючи свої права інтелектуальної власності, тим самим можуть вчиняти порушення в сфері конкуренції, будучи добросовісними, начебто добросовісними користувачами прав інтелектуальної власності. Вони можуть зловживати своїм монопольним становищем. Зокрема, я маю на увазі тих самих власників патенту, які там намагаються продовжити дію патенту таким чином, там створюючи штучні додаткові бар'єри для входження на певний ринок інших суб'єктів господарювання. І тут очевидно, що можуть бути порушення якраз у вигляді зловживання прав монопольним, зловживання монопольним домінуючим становищем. Тому це говорить про те, що спори з інтелектуальною власністю і спори з конкурентного права, їх можна поєднати в рамках одного суду і, власне, зробити цих суддів, які будуть якраз спеціалізуватися на розгляді цих спорів. Ви знаєте, що Верховна Рада прийняла закон, який вже вступив в силу, про судоустрій і статус суддів, відповідно до якого протягом 12 місяців має бути оголошений конкурс якраз на створення на конкурс суддів для створення вищого суду, спеціалізованого суду з питань інтелектуальної власності. Відповідно до цього закону пропонується, що цей суд буде діяти як суд першої інстанції, і я так розумію, що судом другої інстанції, апеляційної інстанції, для нього стане Верховний суд. І, власне, ми разом з Асоціацією правників України подавали вже свої пропозиції до профільного комітету з питань правової політики і правосуддя, коли даний проект ще закону розглядався про судоустрій і статус суддів, де якраз пропонували поєднати на базі цього суду, вищого спеціалізованого суду з питань інтелектуальної власності, віднести туди ще й спори конкурентні і якраз встановити там певні критерії до суддів, які мають бути там, якими має бути суд наповнений. Але, на превеликий жаль, тоді ці пропозиції не були розглянуті, оскільки, ви пам'ятаєте, як розглядався даний законопроект, він не розглядався в там окремо в декількох читаннях, ми зразу голосували за основу та в цілому, тому оцієї процедури, яка передбачена регламентом, повноцінної надання поправок до другого читання не відбулося. Але що ми зараз плануємо зробити? Ми плануємо підняти це питання на Раді по судовій реформі, яка, очевидно, буде зараз затверджувати і процесуальні кодекси, господарсько-процесуальні, цивільно-процесуальні кодекси в новій редакції. Після того вони потраплять в Верховну Раду, будуть зареєстровані. І я думаю, що принаймні така дискусія на Раді по судовій реформі, вона має відбутися. І разом з народними депутатами і Асоціацією правників України ми плануємо цю дискусію піднімати. Ми трошки проаналізували практику іноземних держав і, зокрема, побачили, що, зокрема, в таких країнах, як, наприклад, Великобританії, є Competition Appeal Tribunal, да, тобто спеціалізована судова інстанція якраз конкурентних спорів. В Польщі це
Code of Competition and Consumer Protection. Крім того, подібні судові інстанції є в Португалії, Фінляндії, Канаді, Південно-Африканській Республіці. Тому ми дійсно там це потребує ще додаткового аналізу, але принаймні такий підхід до спеціалізації суддів, я думаю, що ми можемо якраз тут запозичити і спробувати його застосувати на рівні України. Що стосується того, яким чином його власне імплементувати, то нам обов'язково потрібно визначитися, а хто ж мають бути ці судді, які до них мають бути додаткові вимоги до суддів, які будуть спеціалізуватися саме з конкурентних спорів. Тому що, що стосується суддів Вищого суду з інтелектуальної власності, то закон чітко встановив декілька критеріїв. Зокрема, це може бути відповідно до закону про судоустрій і статус суддів. Це суддя, який має досвід більше, ніж 3 роки, або це може бути експерт, який має досвід адвокатської діяльності у справах інтелектуальної власності більше, ніж 5 років, або досвід патентного повіреного більше, ніж 5 років, або відповідна особа, що має сукупний стаж щодо цих критеріїв якраз більше, ніж 5 років. Ми пропонували аналогічну підставу також ввести для суддів з конкурентного права, а саме досвід в сфері розгляду певних конкурентних спорів 5 і більше років. В той же час, ви знаєте, на сьогоднішній день, аналізуючи власне діяльність оновленого антимонопольного комітету, мені здається, що як в антимонопольному комітеті, так і в судовій гілці нам дуже не вистачає людей, які власне мають економічне підґрунтя і економічну освіту, тому що очевидно, що конкуренційні спори це переважно в своїй більшості це економіка, ніж власне порушення норм права. Тому я би тут запропонувала би подумати, чи можемо ми, запроваджуючи розгляд певних конкурентних спорів на базі суду з інтелектуальної власності, чи можемо ми тут додатковий критерій встановити, як розгляд таких конкурентних спорів, можливо, колегією там з, наприклад, 3 суддів, де обов'язково одним з цих суддів має бути особа, яка крім юридичної освіти мала б ще економічну освіту для того, щоб належно і компетентно розглядати конкурентні спори. Тому я пропоную якраз почати цю дискусію тут, після цього перенести її, мабуть, в Раду по судовій реформі для того, щоб нарешті, зараз ми змогли би скористатися цією можливістю і створити конкурентно-патентний суд. Я думаю, що Вищий спеціалізований суд з інтелектуальної власності треба буде перейменувати, якщо ми якраз дійдемо до того, що належно об'єднати конкурентні спори і спори з інтелектуальної власності. І, власне, для того, щоб знов-таки приділити цим спорам належної уваги, для того, щоб вони розглядалися професійно, для того, щоб судова практика в конкурентних спорах була уніфікованою, і для того, щоб в майбутньому ми розуміли, що ці спори розглядаються на найвищому рівні. Дякую. Дуже дякую, Вікторія Юріївна. Знову таки, я нагадаю, що запитання потім можна буде поставити в процесі нашого круглого столу. А зараз, оскільки, я не знаю, планував буду брати участь Сергій Юрійович Казяков, але щось він поки що не повідомив про причини своєї відсутності. І тому я запрошую до слова Юрія Олександровича Терентьєва. Він голова Антимонопольного комітету України. І його діяльність на цій посаді вже витримався півтора року. Ще ми його вітаємо. Дуже дякую. Я підготував декілька слайдів, але ну, скажімо, в духі нашого круглого столу це скоріш буде така вільна розмова просто з певними посиланнями на фактичні обставини. Можу тільки погодитись з тим, що казала щойно Вікторія Юріївна по питаннях, по головних питаннях, в основних викликах реформування системи судового оскарження рішення органів антимонопольного комітету, і оскільки
так скажемо, трохи співзвучно. В жовтні цього року відбулося щорічне засідання ЮНКТАД, комітету по конкуренції і захисту прав споживачів. І два питання, які розглядались на цьому засіданні, це було співвідношення між захистом інтелектуальної власності та конкуренцією. І друге питання – це правова визначеність через ефективну співпрацю конкурентних відомств і судовим органам. Тобто, фактично, те, що ми зараз тут обговорюємо, є на порядку денному не тільки в Україні, але і на скажімо так, основних інтелектуальних майданчиках, де подібна проблематика узагальнюється, обговорюється на міжнародному рівні. І генезис, тобто еволюція підходів і ролі судових установ щодо стандартів доказування, щодо ступеню перегляду і конкурентних спорів, вона також знаходиться в постійній еволюції. Тому зараз казати про те, що є певна десь там якась модель, яка є чинною, яка є оптимальною, яку ми повинні запозичити, оскільки в нас там все погано, це, напевно, невірно, оскільки, якщо брати навіть американський досвід, то перше, скажімо так, довгий період, скажімо так, функціонування американської судової системи був таким формально-юридичним, коли фактично розгляд конкурентних справ, він базувався на виключно, там, скажімо, формально-правових аргументах, а, скажімо, елементи економічного аналізу відносин сторін, вони привнеслись до конкурентних справ із Сполучених Штатів десь з там, другої половини 80-х років. І зараз, фактично, головні виклики, які стоять перед нами, як антимонопольним комітетом, як, скажімо так, можна сказати, певним чином, клієнтом судової системи в цьому випадку, і судовою системою, це декілька питань, які не є унікальними для України, а є, фактично, такими ж самими, як у всьому світі. Це, по-перше, стандарти доказування, оскільки стандарти доказування в конкурентних справах, вони значною мірою пов'язані із економічним аналізом. Значною мірою в нас є непрямі докази, наприклад, по таких питаннях, як, скажімо, олігопольна координація, як мовчазна згода. Тобто всі ці питання, вони, скажімо, на них рішення не винайдено, це, скажімо, є динаміка цього процесу в світі. Окрім цього, досить великий другий елемент, філософський, стратегічний, це ступень перегляду рішення конкурентного відомства судовою владою. Я на цей слайд, скажімо так, особливо закцентую увагу, на ньому так, не роботаєте. Давайте, ну якщо в принципі систематизувати всі справи, які розглядаються антимонопольним комітетом, головним чином є такі чотири головні основні блоки. Да? Це зловживання монопольним становищем, узгодження дій, недобросовісна конкуренція і інформаційні порушення. Переважна більшість рішень, 95%, приймається на рівні територіальних відділень зараз. Але тут ми бачимо ситуацію, що дуже багато є фактів, скажімо так, конкуруючої компетенції органів антимонопольного комітету із компетенції органів інших органів, які, скоріш за все, повинні більш ефективно вирішувати ці справи. Тому, якщо систематизувати, то питання зловживання монопольним становищем умовно можна поділити на дві, скажімо так, групи. Це великі справи, які вирішуються на рівні центрального апарату комітету, і дрібні справи, скажімо, які стосуються діяльності локальних місцевих монополістів, по яких, скажімо, імовірність і процент підтвердження вірності рішення антимонопольного комітету різні. Подібна справа по узгоджених діях. У нас є великі картельні справи, які розглядаються центральним апаратом.
І є питання, коли де фактично антиконкурентні узгоджені дії, це змови на торгах. Змови на торгах можуть бути локальні, ну, скажімо, десь там невеликий тендер, там поставка вугілля до школи, чи це можуть бути, скажімо так, довготриваючі картельні утворення, такі квазікартельні утворення, які також можуть розглядатися в центральному апараті. Недобросовісна конкуренція, специфічна така досить галузь, і інформаційні порушення. Ну, давайте цей слайд, він ще раз підтверджує те, що я сказав на початку. Тут фактично головне це, да? Тобто ми бачимо, що переважна більшість спорів, які ми розглядаємо, це наразі це зловживання монопольним становищем, де є суттєвий запас для оптимізації і завантаження антимонопольного комітету, і завантаження органів судової влади. Оскільки ці справи з, скажімо так, розвитком належної компетенції органів антимонопольного комітету повинні поступово відходити до регуляторів і вирішуватись більш ефективним, доцільним способом. Так, ця статистика, вона показує, скажімо так, інтенсивність судового оскарження органів антимонопольного комітету і, скажімо так, результативність цього оскарження щодо дій центрального апарату і щодо територіальних відділів. Тобто ми бачимо певну динаміку прийняття рішень у 2014-2015 році і, відповідно, процент оскаржуваності таких рішень і процент винесення рішень, які скасовують рішення органів антимонопольного комітету. Тобто ми бачимо певну неспадаючу, скажімо так, динаміку кількості прийняття рішення органів центрального апарату, але це пов'язані з реформуванням органу. Тобто я думаю, що з 2017-2018 рік баланс розподілу справ між територіальними відділеннями і центральним апаратом, він принципово зміниться. Більша кількість справ буде розглядатись в органах в центральному апараті. І через реформування системи територіальних відділень кількість справ, безумовно, буде зменшуватись. Тобто ми бачимо статистику, яка є досить показовою, що процент оскаржуваності, він, він суттєвий, але він не дуже високий. Да? Він, індекси, вони, скажімо так, двігаються різнонаправлено. Бачимо, що 2014 рік, якщо лише 7% наших рішень оскаржувалось, то 2016 рік, 2015 рік, там 49-33, але я думаю, що принаймні 2017-2018 рік можна буде очікувати, що кількість відсоток оскаржуваних рішень він буде тільки зростати. Це не є поганим, оскільки, безумовно, ми навчаємось разом з судовою владою, разом з нашими відповідачами. Головним пріоритетом для нас, для мене особисто, як керівника антимонопольного комітету, є забезпечення належних високих стандартів доказування, як на етапі розслідування, так і відповідно і на етапі судового розгляду відповідних справ. Окремо тут стоїть питання реформування процесуальних норм антимонопольного комітету, оскільки для нас пріоритетом є, окрім, скажімо так, розвитку матеріального права, також і забезпечення так званого принципу процесуальної справедливості. Да? То, якщо ми квазісудовий орган, то відповідно всі ті стандарти, які має відповідач в процесі, квазісудовому процесі антимонопольного комітету, вони повинні додержуватись і вони повинні відповідно забезпечуватись задля всебічного об'єктивного прийняття рішень. Ми бачимо дуже високу кількість прийнятих рішень на рівні територіальних відділень, тобто десь 1500. Оскаржується до суду 13-15, там, до 20%. Я думаю, що, безумовно, реформування системи органів територіального відділення призведе до того, що кількість таких рішень вона буде зменшуватись. І переход від кількості до якості рішень і більше розповсюдження інструментів адвокатування конкуренції, воно також в кінцевому випадку має суттєво зменшити цю кількість. Тому виходити із чинної статистики, як і використовувати як аргумент для там захисту чи спростування там певних підходів, напевне, не є досить коректним. Ми повинні змоделювати собі картинку, яким чином ми бачимо належне функціонування цієї системи в майбутньому, і відповідно розробити правильну ефективну систему, яких саме суд повинен розглядати, в комбінації з якими справами, інтелектуальна власність чи спеціалізований суд, питання конкурентного права, я особисто як голова антимонопольного комітету, напевно, наполягати не можу. Для мене, як для керівника відомства, яке відповідальне за захист економічної конкуренції, головне – це якість рішень. Якість рішень, безумовно, є похідною також від якості нашої роботи, тому це питання, воно і для мене, і до
судової системи. Є, безумовно, багато досвіду, як вже зазначала Вікторія Юріївна, і існування повністю спеціалізованих судів по розгляду конкурентних відомств. Є також прецеденти існування певних моделей, де саме прийняття рішення, воно відокремлено від антимонопольного комітету, як, наприклад, система, яка діє в Австрії, де антимонопольний комітет де-факто є, ну і де-юре де-факто є, скажімо так, прокурорським органом, який підтримує обвинувачення в картельному суді, і рішення приймається в картельному суді. Але австрійська система в світі вважається виключенням, і більш популярною все ж таки системою є система, коли приймається рішення відповідним адміністративним органом, антимонопольним комітетом, але із належними стандартами доказування і з належним рівнем забезпечення процесуальних прав. Це торкався вже. Давайте, якщо от цей слайд, дуже цікавий. Якщо казати про цей слайд, це не моє авторство, це запозичено з Юнка. Конференція, яка відбувалась цього жовтня. Фактично, про що тут йде мова? Що в світі насправді існує 4 ступеня, скажімо, ступеня перегляду рішень конкурентного відомства судовою владою. Існують всі 4 моделі в світі. Тобто перша модель, фактично, інтенсивність восхідна, да? Іде від просто формального аналізу додержання певних процесуальних дій з боку антимонопольного комітету і контроль виключно за формальних, за наявністю формальних помилок у процесі, до додержання певних обов'язкових дій, як, наприклад, чи визначений ринок, чи не визначений. Визначений – добре, да? Не визначений – погано. Наступна ступінь – це вже, а наскільки правильно цей ринок визначений, наприклад. Тобто суд не тільки контролює законність процесуальних дій, контролює сам факт додержання певних кроків, але й він перевіряє ці кроки. Це третій ступінь. І четвертий ступінь – це повний, скажімо так, латиною «деново», це повний перегляд відносин, які є в, ну, в основі, скажімо так, того рішення, і фактично повне замін, ну, повне дублювання функцій відповідного органу судом. Проти цього четвертого, скажімо так, найвищого рівня інтенсивності, да, є певні зауваження філософські, практичні, тому що тут порушується так званий принцип там deference, да, англійською мовою, тобто тут принцип розмежування, ну, розмежування повноважень органів влади, оскільки судова влада, вона не повинна приймати адміністративне рішення. Судова влада перевіряє законність адміністративного рішення. Але в світі правова система розвивається. І якщо ви не проти, я попрошу Даніла Федорчука, це наш керівник юридичної служби антимонопольного комітету, новий, просто сказати пару слів про ключовий кейс, ключовий прецедент, який фактично формує зараз от ступень перегляду, ступень залученості судів до переглядів рішень. Це так званий кейс, справа Європейського суду прав людини Мінеріні. Я зараз дам слово, попрошу там буквально 2-3 хвилини Даніла про це розказати, якщо ви не проти. Будь ласка. Добрий день, шановні учасники. Дякую, Юрій Олександрович, за представлення і за передачу 2 хвилин для того, щоб пояснити цей момент. Насправді це питання дуже нагальне зараз в Європі, тому що вплив на регулювання чи вплив на стандарти перегляду судовою владою рішень конкурентних відомств прийшов звідти, звідки його найменш, мабуть, очікували, з боку Європейського суду з прав людини. Справа Мінеріні, яка була вирішена в 2011 році Європейським судом з прав людини, стосувалася якраз конкурентного спору. А компанія Мінеріні, яка є виробником фарми і виробів медичного призначення, була звинувачена разом з іншими 5 виробниками італійськими у змові ринкові, оштрафована 5 мільйонів євро. Вони пішли в суди і там вони програли справу. Аж до Верховного суду Італії. Вони звернулися до Європейського суду з прав людини і поскаржилися на порушення їх прав за статтею 6 частиною 1 Європейської конвенції через те, що нібито їм не дали можливість, не гарантували повного перегляду їх справи
судової влади. І Європейський суд це питання розглядав саме в контексті статті 6. Проблема полягає, чи юридична зачіпка полягає в тому, що стаття 6, частина 1, нічого не каже про комерційні спори. Вона каже або про цивільні, або про кримінальні спори. І аргументом компанії Монаріні було те, що той штраф, який було на них накладено в конкурентній справі, по суті своїй сягає рівня кримінальної відповідальності. В інших судах, мабуть, цей аргумент взагалі не спрацював, на нього ніхто не зважив і сказав би, що це якась дурня повна, бо це суперечить принципу кримінального права. Але не в Європейському суді з прав людини. Річ у тім, що на той момент Європейський суд з прав людини вже сформував певну практику. Це, мабуть, 76-го року справа Енгель, коли Європейський суд став розширяти поняття кримінальної відповідальності в контексті статті 6. Спочатку він поширив стандарти кримінальної відповідальності на справи дисциплінарні, коли людина позбавлялася волі. Зокрема, це стосувалося, наприклад, справ там, де людина потрапляла, скажімо, військовослужбовець на гауптвахту. Потім розширили до податкових спорів. І нарешті прийшов час, прийшла черга конкурентних справ. Європейський суд з прав людини зробив два висновки дуже важливих для всіх країн-членів Ради Європи. По-перше, такі штрафи, які накладаються в конкурентних спорах, зважаючи на їх розміри і зважаючи на ті публічні інтереси, які захищає конкурентне відомство, є за своєю природою кримінальною відповідальністю або квазікримінальною відповідальністю. Відтак, сторона повинна в стороні має бути гарантовано всі стандарти захисту за статтею 6 частини 1 Конвенції про захист прав людини. З іншого боку, Європейський суд з прав людини підкреслив, що може і адміністративне відомство, конкурентне відомство, накладати ці штрафи, притягати до квазікримінальної відповідальності, але за умови, що сторона, відповідач, потім зможе в суді вимагати перегляду цієї справи, і вже завдання буде судової влади забезпечити цій стороні всі гарантії, які встановлені Європейською конвенцією з прав людини. Що відповідно, по суті, і в тлумаченні подальшому Європейського суду з прав людини, і в тлумаченні Європейського суду Люксембурзького, по суті означає, що Європейський суд з прав людини піднімає стандарт перегляду. Якщо не де-ново, але в будь-якому разі перегляд і фактів, і права. Якщо в Україні поки що цього немає, це тенденція, до якої ми, по суті, захочемо чи не захочемо, змушені будемо приєднатися. Дякую, Дмитро Едуардович. Я просто дякую вам за, скажімо, такий коментар по цій справі, оскільки насправді ця справа, вона є, ну, з таким, скажімо, вєхою, да? Вона є фундаментальним питанням, який зараз обговорюється не тільки в Україні, а на OECD, на ЮНКТАД. Тобто зараз всі країни, оскільки всі країни, навіть європейські країни, є різні стандарти, різні ступені перегляду рішень органів по захисту конкуренції. І зараз фактично відбувається гармонізація на рівні національного законодавства судового в багатьох країнах Європейського навіть Союзу ступеню, ну, підходу до перегляду конкуренційних спорів. Тому що ми можемо винести з цього? Да? По-перше, є дилема. Да? Перша дилема. Вона дилема полягає в чому? Що зростають стандарти доказування, зростають стандарти доказування і процесуальні права фактично до рівня такого кримінального процесу. Да? І відповідно ступінь доказаності, да? І вимоги до ступеня доказаності. Да? Одночасно з цим нагальною потребою в конкуренційних справах є все більше глибоке і широке застосування економічного аналізу. І ці два питання, два ці вектори, вони є певною мірою, ну, можна сказати, конфліктуючі, да? Оскільки інтегрувати квазікримінальну відповідальність з економічним аналізом є досить, ну, скажімо, такою тяжкою справою. Тому фактично ці обставини, вони можуть слугувати фактично ще додатковим аргументом для того, що такі великі, високі стандарти забезпечити можете лише спеціалізовані судові установи. Тобто і в своїй практиці, безумовно, ми будемо більше відходити від, скажімо, таких мікро-квазі-адміністративних порушень, які розглядаються на рівні територіальних відділень, до більш таких глибоких, ґрунтовних кейсів, де
безумовно, ступінь розуміння і економічного підґрунтя відносин судовою інстанцією, і, відповідно, стандарти доказування, вони повинні бути на дуже-дуже високому рівні. Дякую. Шановні колеги, дякую, Юрію Зановичу. Я пропоную, оскільки ми першу половину круглого столу завершуємо, і користуючись нагодою, оскільки, я наскільки розумію, в силу об'єктивних причин, хтось із перших осіб, учасників круглого столу може залишити його, будь ласка, задаємо питання. Тобто, давайте обмінятися думками і задаємо питання учасникам круглого столу, перш за тим, хто виступив до доповіді на перегоді. За вас, Олександр Ігоревич, прошу. Шановні друзі, Олександр Іванович, напевно, мене вам на увазі, тому що я, крім всього іншого, представляю, працюю в компанії, якій сьогодні виповнюється 95 років, тому в другій половині не зможу приймати участь, але хотів би буквально декілька слів сказати про те, що захід надзвичайно важливий. Дякую всім, хто і організовував, і вшанував своєю участю, і зробив чудові доповіді. Питання цьому в Україні вже 20 років, і тому, напевно, але вперше, коли воно розглядається на такому найвищому фаховому рівні, який можливо собі уявити, якщо воно ще піде на Раду судової реформи, це буде взагалі хороша запорука, що воно буде врешті-решт вирішене. І дуже важливо, що сьогодні дійсно ми розглядаємо це питання уже з відкритими очима, з хорошим знанням досвіду, з розумінням, куди ж нам рухатися. Тому в мене тільки один, якщо ми говоримо про досвід, то ще би я попросив звернути увагу на німецький досвід, оскільки саме там, ознайомившись з німецьким досвідом, ми тоді з Олександром Івановичем і зрозуміли, що нам потрібно в цьому напрямку дуже багато працювати, і потім в Люксембургу ми це питання разом з теж з представниками, керівниками судової гілки влади розглядали і прийшли до висновку, що треба цим шляхом рухатися, якщо ми відповідальні державні люди, які розуміють важливість питання конкуренції. І, до речі, потрібно згадати, що був указ президента, не знаю, скасований він чи ні, який говорив про те, що таки треба конкретно патентні суди опрацьовувати і рухатись в цьому напрямку. Тому це важливо. І для мене всі ці системи, звичайно, є стратегічні питання. І, напевно, немає спору, що ми будемо туди рухатися до повного перегляду, так? Звичайно, балансуючи з тим, щоб залишалось розмежування і суди мали самостійність в переоцінці. Але, мабуть, треба поетапно рухатися. Це теж дуже важливо, тому що якщо ми перестрибнемо, то ми можемо теж отримати якийсь період невизначеності, і поки практика сформується, теж багато пройде. Тому і потрібно не забувати, що антимонопольний комітет сформований дійсно для розгляду таких справ, має серйозний колегіальний склад, колегіальність прийняття рішення, дуже серйозну процедуру, дуже пророблені матеріальні норми. Це все зроблено для того, щоб рішення приймались в першу чергу в антимонопольному комітеті, який і формується на серйозному такому рівні. Можливо, ще є пропозиція посилити цей напрямок для того, щоб все-таки зберегти за антимонопольним комітетом самостійність прийняття рішення. Я представляю громадську раду при антимонопольному комітеті. Ми найближче засідання плануємо розглянути декілька пропозицій з цього питання. Тому важливо на перехідному етапі спеціалізація, і про це сьогодні говорилося, це точно, яким і з правом суду переглядати рішення, але звичайно з певними ще обмеженнями для того, щоб
пройшла сформування практики, сформувалися відповідні підходи, особливо щодо економічного аналізу. І після цього в будь-яку хвилину може бути переключено. Це навіть для цього і закону не потрібно, тому що ступінь глибини оцінки – це, в принципі, питання суду і питання його впевненості в тому, що що важливо і що є суспільним інтересом. Дякую. Дякую. Владислав Башицький, ректор Українського університету права. Київський університет права. Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення. Надзвичайно актуальна проблема поставлена. Маленький екскурс. В 1986 році вперше в українській юриспруденції з'явилася потреба створення патентного суду. Можу сказати це відверто, тому що це був один із пропозицій моєї кандидатської на той час дисертації. Пройшло 30 років. Слава Богу, підійшли вплотну до цієї проблеми. У мене є для представника освітянської сфери запитання для шановних колег. А хто буде готувати цих суддів, які будуть працювати або в конкурентно інтелектуальному суді, або в суді з питань інтелектуальної власності? Тому що показує зарубіжний досвід, що дійсно такі судді повинні мати дві освіти. Це юридична, як мінімум, і або економічна, а в Німеччині, в ряді країн, де є патентні суди, там технічна освіта. Це кадрове питання. І проблема в тому, що сьогодні за наказом Міністерства освіти в університетах зменшена кількість дисциплін, які повинні викладатися. 16 дисциплін на один рік на бакалавр. Спеціальність інтелектуальна власність виключена наказом Міністерства з навчальних програм. Тобто через 2-3 роки у нас не буде тих молодих студентів, які потім виходять на практику, їм треба, можливо, працювати в судах і бути компетентними. Тобто з кожним роком актуальність питання зростає, а підготовка кадрів вона знижується. І тому я вважаю, що практичне рішення було би на базі якогось університету Києва створити центр по підготовці, спеціалізації саме от таких студентів, які потім в перспективі могли би йти працювати помічниками суддів або бути компетентними. Це дуже важливе питання. Я думаю, що організація, Всесвітня організація інтелектуальної власності, з якою наш університет має угоду про співпрацю, і післязавтра четверо наших студентів виїжджає на міжнародний форум, який ми організовуємо в Швейцарії. Можна переговорити з ними, щоб була якась підтримка для цих освітніх програм, тому що в Європейському Союзі для цього є певні кошти, зокрема Всесвітня організація інтелектуальної власності. Просто питання освіти сьогодні залишається кардинальним для будь-яких серйозних справ. Не буде підготовлених кадрів, всі наші добрі побажання, вони можуть затягнутися ще як мінімум на 30 років. Дякую за увагу, і от я хотів би почути, можливо, відповідь на ці питання. Я не думаю, що це буде буквально відповідь на ваше запитання, тому що я буду говорити про те, що освіта потрібна не лише для, скажімо так, кандидатів у судді, але освіта потрібна для судді. Тобто перше питання, яке ви задали, мабуть, буде складно вирішити нам зараз, тому що там потрібні і відповідні нормативні акти, і інше регулювання. І, як на мене, досить важко буде поєднати, якщо це буде лише ексклюзивний якийсь студент, який захоче отримати освіту з інтелектуальної власності, паралельно, можливо, отримати економічну освіту, плануючи в майбутньому стати суддею, виграти конкурс. Досить довго, тим більше ми знаємо, що зараз по законодавству лише з 30 років можна планувати стати суддею. Да? Тобто це довгий шлях. А от що стосується, скажімо так, освіти для суддів, буквально вчора в мене відбулася зустріч з представником посольства Великої Британії, і перед цим була зустріч також з радником цього посольства. Вони запропонували нам співпрацю для навчання суддів, які будуть обрані до суду з питання розгляду спорів з питань інтелектуальної власності. От така співпраця намічається, і вона буде відбуватися, і я думаю, що ми будемо співпрацювати в цьому напрямку. Ми говорили вже з Богданом Юрійовичем.
Така робота ведеться, вона постійно підтримується. І недавно ми знаємо, що відбулося таке навчання в межах проєкту «Твінінг». І це є. Коли молодь має надавати? А молодь, як це вам вже. Дякую, шановні колеги. І я хочу нагадати, що у нас ведеться онлайн-трансляція цього заходу в інтернеті, як ви бачите. Тому вся весь світ, який бажає нас послухати, може це здійснити. І я, користуючись нагодою, все-таки не можу не спробувати прямо відповісти кожне питання шановного Юрія Владиславовича щодо навчання. Ви знаєте, що фонд розвитку конкуренції перебуває в контрактних відносинах із Федеральною торговою комісією Сполучених Штатів Америки. І наші американські партнери зголосилися в наступному році, і тут представлено вони Стюартом Гіршфельдом, експертом Федеральної торгової комісії, зголосилися. Це я вже прошу вибачення, у нього фактично забираю деякісь якісь слова чи речення, провести навчання для суддів, зокрема і Вищого господарського суду, і чи Верховного суду новообраного, для тих суддів, які будуть займатися розглядом спорів в сфері конкуренції. Це суперважливе питання, це очевидно, і воно може бути вирішено. Крім того, Юрій, я пропоную об'єднати наші зусилля. Я думаю, я більш ніж впевнений, що і партнери наші в Швейцарії, Євросоюзі в цілому, зголосяться безумовно надати нам відповідну підтримку в цій сфері, тому що це свята справа, це справа навчання. Я думаю, що і Антимонопольний комітет тут буде займати дуже позитивну і підтримуючу позицію на цей рахунок. І користуючись нагодою, також теж хотів сказати декілька слів відносно формування того суддівського корпусу, про який йде мова, оскільки наші законотворці, які тут присутні, і Вікторія Юріївна, Торін Петрович, будуть закладати свої ці ідеї і весь свій всю свою енергетику в тому, щоб це відбулося, певні норми права, які будуть писатися зараз буквально всі дні і тижні. Що, як мені уявляється, що все-таки, скоріше в світі, модель випрацьована. Судді – це ті, хто професійно підготовлені люди, які також пройшли курс економікс, це очевидно абсолютно, які проходять потім перепідготовку, навчання, але вони спираються завжди на думку експертів. І ця модель працює, скоріше в світі, що напрацьовується певний пул експертів в кожній державі, і судді знають всіх цих експертів обличчя. Це не багато абсолютно, але дуже високоповажних і високоінтелектуально підготовлених людей, які готові суду надати свої висновки в конкретному кейсі. І тоді судді, як правило, ми Сергій Юрійович цей досвід вивчали зарубіжні, як правило, судді спираються на думку експертів. Дуже рідко, щоб суд не погодився з думкою експерта, не тому, що між ними існує якийсь зв'язок, а наскільки ця думка є авторитетною, підставною, обґрунтованою і такою, що відповідає фактам. Тому я думаю, що, мабуть, цим шляхом і треба йти в Україні. Треба подумати вже над цим. Тим більше, що нас чекає дуже цікава річ. Нас чекають спори про відшкодування шкоди. Тут сьогодні побіжно ця тема згадувалася. На Заході, це йде, Сергій Євгенович, свої доповіді ще раз, на Заході йде процес відкритий ящик, це не Пандори, це ящик захисту мільйонів людей від картелів, від порушень в сфері конкуренції. І позови про відшкодування шкоди, коли всі в Україні підуть потоком. Дякую. Можна я просто хотів продовжити, тому що я сидів і хотів сказати, що є таке питання, на якому я хотів окремо наголосити. Це саме, Олександр Іванович, те, що ви сказали в кінці. Оскільки цього року набуває чинності директива ЄС про приватне відшкодування, про розрахунок розміру відшкодування збитків для, з метою от приватного, ну, private force, да? Приватного відшкодування. Наше законодавство, воно теоретично таку можливість передбачає, але практично це не працює. З угодою про асоціацію в нас закладено, що ми повинні розвивати наше конкуренційне право, право застосування, ґрунтуючись на ті комітети. І, безумовно, якщо ця директива працюватиме, то, відповідно, вона стає, і практика з нею, вона стане частиною ЕКІ. Тобто це, безумовно, що ми повинні рухатися в цьому напрямку, і дієвий механізм, який би працював і забезпечував би приватне відшкодування, він повинен бути. Місяць тому ми проводили спеціальну конференцію по економічному аналізу. Економічний аналіз, він це може бути теоретичними якимись правами. З абсолютно практичної точки зору, економічний аналіз і консалтинг економічний по конкретних справах,
і компетенція судів, вони будуть розвиватися тільки тоді, ну, тобто квантовий стрибок, да, відбувається тоді, коли починається хвиля приватного відшкодування. Тобто фактично, коли ця методика, коли це починає працювати, повністю змінюється і виходить на якісно новий рівень, в принципі, розуміння конкурентних спорів і розуміння ступені доказування і економічного аналізу, які під ними. Дякую. Короткий коментар, що це дуже важливим і процесуальні питання повинні бути вирішені. Проте оці приватні позови в Європі, чому вони можливі? Тому що є санкції комітету, на які покладаються в суді, судді і експерти, вирішуючи, чи була шкода завдана. І є два видатки таких позовів, це stand-alone і follow-on і stand-alone. Follow-on – це тоді, коли покладається на покази антимонопольного комітету, коли була вирішена справа, і stand-alone – коли самостійно. Але самостійно дуже мало таких позовів, тому що вони є дуже коштовними. Треба залучати своїх експертів, проводити економічний аналіз, проводити інші всебічні аналізи. Тому це тут ми будемо розраховувати на також підтримку антимонопольного комітету, щоб цих розслідувань було більше, щоб рішення було виписані фахово і щоб наші споживачі мали екстра підтримку. Дякую. І у нас тут два запитання. Ну, перш за все, я прошу вибачення, дам слово Віктору Семеновичу Москаленку. Прошу. Дякую за таку можливість. Мене, я прошу вибачення, це заступник голови Вищого суду Суду України від старці. Мене питання до Вікторії Юрійовни. Я почув, що ведуться серйозні дискусії в відповідному комітеті стосовно створення ось такого суду, як ви називаєте. Але тут в зв'язку з тим, що у законі про судоустрій і статус суддів не визначено процесуальні аспекти саме новостворюваного суду, то виникають дуже серйозні питання в зв'язку з цим. І вони пов'язані саме із тим, яким чином буде створюватися цей суд. Це і питання юрисдикції, і головне, за якими правилами суд буде розглядати відповідні справи. Тому що жодний процесуальний кодекс на сьогодні не пристосований для того, щоб розглядати справи весь спектр справ. Це і справи з публічним елементом, і чисто справи, ну, скажімо, цивільні, так? Які, коли сторони рівні в своїх правах і обов'язках. От чи обговорювалися саме ці актуальні питання, от, і стосовно юрисдикції, і стосовно процедури розгляду таких справ. Дякую. Ні, мікрофон, будь ласка, мотніть, щоб всі ж почули ця аудиторія. Дякую за запитання. Ви знаєте, на рівні, ну, трошки на рівні комітету хочу поправити, не ведуться дискусії стосовно створення компетентних, конкурентних судів. Власне, тоді, коли приймався закон про судоустрій і статус суддів, я не є членом цього комітету, але я була присутня на засіданні, і достатньо швидко комітет розглянув даний законопроект, враховуючи те, що до цього часу діяла і Конституційна комісія, і Рада з питань правосуддя, і, власне, куди входили не тільки судді, а й народні депутати, представники різних фракцій, тому, власне, ця дискусія відбувалася раніше. Але що стосується діяльності, власне, цього Вищого спеціалізованого суду з інтелектуальної власності, я з вами абсолютно погоджуюся. Закон дійсно не визначає ніяких засад його функціонування. Тільки, власне, про що там ми згадуємо про сам суд і трошки згадуємо про те, хто має бути цими суддями і те, що цей суд має діяти як суд першої інстанції. Все. І очевидно, що, ну, по-перше, у нас є час для того, щоб, власне, ці засади повністю прописати законодавчо, тому що законом у нас передбачено, що протягом 12 місяців ми маємо розпочати конкурс, да, на і добір, власне, суддів Вищого спеціалізованого суду.
По-друге, наскільки я знаю, планувалися власне засади цього функціонування цього суду, власне, прописати в процесуальному законодавстві. Я сподіваюся, що до цього ми дійдемо і не будемо відкладати це на от цей сплив 12-місячного строку, щоб так не виявилося, що ми будемо створювати якусь інстанцію, не розуміючи, власне, як вона буде функціонувати. Тому зараз, випрацьовуючи процесуальне нове законодавство, очевидно, що цьому має бути приділена достатня увага для того, щоб запустити адекватно цей суд і для того, щоб, власне, ту мету, яку ми переслідуємо, ми могли побачити. Ну, на жаль, може так статися, що будуть прийняті процесуальні кодекси, зміни до процесуальних кодексів, і потім виникне питання стосовно внесення вже змін в цей кодекс. Тому що, думаю, оскільки йдеться про створення Верховного суду, запровадження, тобто початок його роботи, для того, щоб він почав працювати, потрібно зміни до процесуальних кодексів. Розумієте? Така ситуація може статися. Зрозуміло. Я не виключаю того, що коли буде прийматися процесуальне законодавство, одночасно, можливо, будуть внесені і зміни в закон діючого, закон про судоустрій і статус суддів в цій частині. Так. Доброго дня. Я представляю тут громадську раду при Міністерстві економічного розвитку. І дуже би хотіла акцентувати важливість, що сказав зараз попередньо перед мною Віктор Семенович, і подякувати від громадської ради голову господарського суду за те, що виключно цей суд погодився з нами як громадськістю і також з радою підприємців і Кабінетів Міністрів зробити формат, ми його підписали, погодили на з приводу напрацювання оцих правил, саме цих, бо вони є дуже важливими. І з цього приводу хочу просто анонсувати, що у нас дискусія перша має відбутися в вівторок у залі клубу Кабінету Міністрів. Ви запросите всіх, якщо буде таке бажання, з 2 години прийняти участь у цих обговореннях. І, безумовно, ми будемо чекати вас, Вікторію, також, якщо у вас не знайдеться час. Будемо дуже вдячні за співпрацю, за початок правильної співпраці. А виключно від себе хочу також звернути увагу законодавців, що у нас в Україні вже є інститут судових експертів, економістів, в тому числі з питань інтелектуальної власності, окрема спеціалізація. І ми будемо дуже готові співпрацювати з судами, суддями, як радники в процесі, не виключно як ті, які роблять висновки, а як радники по процесу для всіх сторін. І, мабуть, є для цього американська система, коли у кожного сторони є свій судовий експерт. Мабуть, також можна це застосувати. Дуже дякую за час. Дякую. Безок Олександр Васильович, він є доктором юридичних наук і представляє науково-дослідний інститут приватного права підприємства академії наук. Дякую за можливість. Богдану Юрійовичу одне питання, а інше Вікторії Юріївні. Богдану Юрійовичу таке запитання. Початок провадження справи антимонопольним комітетом покладає початок охоронних правових відносин, які реалізуються, зрозуміло як. Коли особа звертається до господарського суду безпосередньо, вона вже звертається за захистом своїх приватних прав, відповідним чином повинна доводити і суд повинен це розглядати. Я просто маю такий досвід, що перше питання, яке поставив суддя, яке право порушено у випадку позову про захист, наприклад, від недобросовісної конкуренції. І друге питання, яке виникає стосовно всієї дискусії стосовно суддів, що в цих відносинах фактично застосовуються норми приватного права, враховуючи, що воно регулюється нормами приватного права, які випливають вже з порушень конкуренції, оскільки сама конкуренція безпосередньо здійснюється шляхом укладення правочинів. Тобто всі, практично всі правопорушення, вони відбуваються навколо договорів. Це перше питання. А до Вікторії Юріївні, ну, стосовно всієї цієї дискусії про патентні і інші суди. Значить, відповідно до практики Єврокомісії, більше 50% справ – це справи проти державних органів за антиконкурентні дії. Значить, коли взяти звіт антимонопольного комітету за 2015 рік, який дуже добрий звіт, відрізняється від інших, там також написано, що нерівні умови конкуренції в першу чергу породжує державна допомога та інші дії державних і околодержавних органів. В чому сенс от, взагалі? Що ми вкладаємо в поняття конкуренційний спір, яким чином він повинен іде розглядатися? Дякую. Дуже цікаве запитання.
воно має власну історію. Колись, ще до того моменту, коли Конституція України не передбачала можливості оскарження або звернення до суду з будь-яких питань, то рішення про порушення справи взагалі не оскаржувалося. І лише після того, коли Конституція України стала містити положення про те, що усі правовідносини можуть бути предметом судового розгляду, то звернулися до рішення про порушення справи, і вони стали переглядатися судами з прийняттям рішення. Причому мені здається, що і судова практика в цьому ще також, ну, до речі, зараз знов-таки в Конституції немає цього положення, що усі правовідносини підлягають судовому перегляду. Тобто, но якщо ви мається на увазі як позивач, зможете довести, що вже само по собі порушення провадження у справі порушує або обмежує ваші права, а не виключно має ймовірний характер подальшого якогось застосування негативних санкцій стосовно вас, то тоді може бути якось і скоригована позицію антимонопольного комітету. Але сама по собі вірогідність негативного виставку в подальшому, прийняття негативного рішення, навряд чи буде підставою для задоволення позову. Думаю, що я не відповів на 100%, але, можливо, ще ця справа до нас надійде, як же я можу відповісти вам одразу? Що стосується конкуренційного спору, я особисто для себе під конкуренційними спорами виділяю фактично три категорії, які, можна сказати, ну, таку класифікацію навести, залежно від того, який, власне, інтерес вони зачіпають. Тому що конкуренційні спори – це не тільки, ну, абсолютно праві, що є дійсно публічна сфера, да? І очевидно, що це відносини з державою і, власне, надання там певних преференцій органами влади, да? І так далі. Те, що називається антиконкурентні дії органів державної влади, там, місцевого самоврядування і так далі. Але є категорія приватного, де чітко зачіпається приватний інтерес. І очевидно, що недобросовісна конкуренція, ну, вона скоріш більше відноситься до якраз спорів з приватним інтересом. А є ще публічно-приватні відносини, так звані. Тому що ті ж самі зловживання монопольним домінуючим становищем, я думаю, що там можливо бути присутній як приватний інтерес, так і публічний. Так? Тому, власне, я відношу абсолютно всі ці три категорії до конкуренційних спорів. І говорячи про створення таких патентно-конкурентних судів, я вважаю, що туди ми можемо віднести всі ці три категорії. Да? Тобто все, що стосується діяльності антимонопольного комітету, плюс там, недобросовісна конкуренція, яка на сьогоднішній день може розглядатися окремо від там, суб'єкта, може подавати і в антимонопольний комітет фактично, да? Заяви про порушення, які передбачені законом про захист недобросовісної конкуренції, і фактично напряму звертатися до суду. Я би зробила би якраз всі ці категорії, об'єднала би і винесла би, ну, і розглядала би в рамках одного цього суду, да, який ми будемо створювати на базі, ну, я сподіваюся, вищого спеціалізованого суду. А що стосується державної допомоги, ви просто нагадали, ну, я хотіла окремо звернути на це увагу, згадати. Що, незважаючи на те, що наступного року не буває відповідно чинності відповідний закон, мені надзвичайно прикро в Верховній Раді на сьогоднішній день спостерігати, як ми приймаємо деякі законодавчі ініціативи, які, на мою думку, прямо суперечать цьому закону, да, який ще законом не став, але якщо б він, ну, вже діяв, то очевидно, що своїми рішеннями, приймаючи відповідні закони, там, даючи певні преференції податкові там, окремим суб'єктам господарювання, там, не всі індустрії, а, ну, досить вибірково, да, що ми фактично, як Верховна Рада, стаємо порушниками в майбутньому цього закону. І тут у мене виникає питання, коли цей закон набуде чинності, всі ті рішення, які на сьогоднішній день Верховна Рада приймає, що ми, ну, які стають відповідно законами, що ми з ними будемо робити, і як ми цей процес будемо відкачувати назад. І тут мені здається, що досить активно потрібно, власне,
більш активною чи просто активною діяльністю Антимонопольного комітету, тому що я вас хочу запевнити, що в Верховній Раді дуже мало народних депутатів, які взагалі знають про існування цього закону і, власне, про його сутність. Тому очевидно, що тут потрібно включатися і якраз не допускати прийняття тієї законодавчої бази, яка в майбутньому вона стане очевидно повністю суперечити Інституту державної допомоги. Дякую. Дякую. Ще одну хвилину просить Олександр Леонідович. Є тільки одне. Я хотів тільки нагадати статтю 42 Конституції України, яка забороняє неправомірне обмеження конкуренції. Не незаконне, а саме неправомірне. І відповідно система права, вибудована Конституцією, вона дозволяє подавати позови, я вважаю, і щодо Верховної Ради. Але треба знайти таких підприємців ще. Ну, ми для того і писали цю статтю 42, для того, щоб взагалі не було жодних винятків. Але ця дискусія показує, наскільки ще конкуренційна політика не стала ідеологією державної влади в цілому. На жаль, це є проблема. І на остачу перед перервою, Юрій Санчо, все-таки окрестити свою позицію відносно розпорушення конкуренційних спорів. Державна допомога, державна закупівлі, концентрація і в одних судах і інші питання в господарських судах. Ну, безумовно, будь-яка, є певна причина, юридична причина, формальна, чому відбувається так, як відбувається. Да? Інша причина, яка форма більш доцільна. Да? І тут, безумовно, можна сказати, що, безумовно, концентрація всіх рішень в межах однієї гілки влади, де в межах однієї підвідомчості, да? Воно було б більш корисно, оскільки не було б ситуації, коли, наприклад, скарги по оскарженню державних закупівель розглядаються в адміністративних судах, потім картельні змови по цих же процедурах розглядаються в господарських судах. Тобто, сама, скажімо, форма роботи і ступень перегляду рішень в адміністративному суді і в господарському, вони відрізняються по підходах. Да? Тому спеціалізація судів і вирішення цього питання розпорошеності, я думаю, це є належним кроком вперед. Крім того, я думаю, що безумовно ми будемо ставати умови нашої роботи для нас, вони будуть ставати ще більш, скажімо так, вимогливими і з точки зору додержання процесуальних прав нами. Так? І тому я не виключаю, що там певні дії, які зараз можуть потребувати також рішення суду проміжного, як процесуальні дії, наприклад, як до.